Коротко доповім про стан справ. Перш за все, у нас першочергово стоїть в роботі відновлення мікрорайону Гречківка. Всі будинки, які пошкоджені, ми прийняли 123, здається, заявки на пошкоджені будинки. 8 будинків, нагадаю, що відновленню не підлягає. Всі інші будинки ми забезпечили будівельними матеріалами, це, зокрема, шифером, це, зокрема, деревом. Будинки вже всі відновлені. Хотів би зазначити для мешканців даних будинків, в суботу у нас вже заїжджає бригада по відновленню вікон. 6 осіб заїжджає, будуть відновлювати вікна. Це ті перші заміри, які були зроблені. Вікна вже виготовлені. В суботу будемо розпочинати роботи по відновленню вікна по всім будинкам, які постраждали без виключення. По даним 8 будинкам у нас ще робота, скажімо так, триває. Виготовляються кошториси по даним будинкам. Вчора у нас була нарада в обласній військовій адміністрації з залученням районної військової адміністрації з приводу відбудови даних будинків. Намічено план дій. Сьогодні-завтра ми зустрінемося з мешканцями даних будинків, з власниками даних будинків. Запропонуємо декілька варіантів вирішення даних питань, тому що будинки дійсно не підлягають відновленню, тому як пошкоджене майно ми не можемо піти, а тільки як зруйноване майно, тому є дуже багато, скажімо так, бюрократичних спотикачів, але я думаю, що ми спільно з людьми вирішимо дані питання. По іншому, водопостачання, водовідведення подається цілодобово, теплопостачання також цілодобово, проходимо стало опалювальний сезон. З приводу запитання по місцям загального користування, нічого в нас не змінилося. По місця загального користування нараховується у всіх квартирах, де існує індивідуальне опалення, і у всіх будинках, де існує індивідуальне опалення. За більш детальну інформацію ви можете звернутися до Сміла Комунтеплоенерго. Зокрема, по вашій адресі вам нададуть роз'яснення, нададуть відповідну відповідь. Комунальне підприємство «Комунальник» у нас, ви бачите, займається очищенням доріг. Сьогодні у нас погода нельотна, на завтра ми знову очікуємо, що будуть заморозки, дощ переходить. Який буде переходити в мороз, який буде переходити в сніг. Комунальне підприємство готове, техніка готова. Протилежна суміш є в наявності, тому очікуємо, скажімо так, несприятливих умов і будемо готуватися до цього. З приводу зовнішнього освітлення було декілька запитань, зокрема по вулиці Василя Стуса, по провулку Яцьківському, здається. Сьогодні виїхала бригада на одиночні, скажімо так, заявки, там, де не горять фонарі. Я думаю, що сьогодні буде усунуто. Якщо не буде усунуто, будь ласка, повідомте або мене в особисті повідомлення, або диспетчера нашої служби. Бригада працює, відновлювали, звичайно, але вітряна погода, відновлюємо спочатку лінії, а потім вже одиночні заявки, але сьогодні бригада виїхала. Я думаю, що сьогодні до кінця дня буде відновлене зовнішнє освітлення по цим двом адресам, які були зазначені під прямим ефіром. До речі, запитання було з приводу дороги по Гречківці, нова дорога, поставлені відбійники з одної сторони, чи будуть продовжені поставлені відбійники. Ні, відбійники поставлені тільки на поворотах, на прямих ділянках відбійників немає, вони ставитися там не будуть. Єдине, що на сьогоднішній день замило тротуари, скажімо так, поки ми не купили відповідну техніку, ми ці нові тротуари не розчищаємо, але влітку, я думаю, що питань ніяких там не буде. І при купівлі техніки в наступний зимовий період ми будемо розчищати дані тротуари, в тому числі і по Гречківці. Якщо коротко все, далі продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Звертаюсь до всіх підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони нашої країни. Намічаємо на кінець місяця, будемо проводити чергову сесію міської ради. В лютому місяці будемо розподіляти вільний залишок. Перш за все, ще раз наголошую, що стоїть пріоритетним питанням відновлення мікрорайону Гречківка, потім підтримка Збройних Сил України. Далі громада живе, громада працює, тому всім бажаю наснаги, терпіння. Дякую Збройним Силам України за мир і спокій в нашому місті у 2024 році. Тому слава Україні, все буде Україна.